У день і увечері жодного перемир'я. Принаймні на собі наші солдати на Приазові його не відчувають. Якщо не міни пролітають, то кулі важких кулеметів і снайперські набої. Але вояки вже призвичаїлись і навчились давати відповідь. Репортаж з Приазові Дмитра Мороза. І в денний, і в ночний час пристрілюють. Тільки наближаємося до позицій, одразу чуємо відлуння місцевого перемир'я. Якщо хороший снайпер, він ризикне стріляти по верхній частині, він не промахнеться. Да. А якщо такий, в этот, то вони обычно вот это пропускають такі единичні. Із-за чого ж я говорю, що будемо йти метра два, щоб був в этот. Просвіт. Да. А поки слухаємо коротку лекцію про виживання на фронті, це наше виживання пильнують бійці, вдивляються на ворожу сторону і про всяк випадок перезаряджають кулемет. Враження цілі на 3,5 кілометри. Це не автомат Калашникова, це калібр 12,7 все-таки. Кулемет глума як останній і вбивчий аргумент на цих позиціях. Працює тоді, коли вже нічого не заспокоює бойовиків. Прикриваємо хлопців. Зараз якби режим тишини, поки не використовуємо. Щоправда, ворог не йде в лобову атаку, а діє хитро і підступно, каже боєць на позивний Папік, який пильно відстежує активність ворожих безпілотників. Орлане, крило, модифікація російських безпілотників. Час від часу такі безпілотники скидають саморобні вибухові пристрої на наші позиції. Касательно цього перемир'я, можу сказати, що единственное время было, когда мы не стреляли, это перед новогодними праздниками. Была тишина, то ли у них, то ли у нас было тоже предновогоднє настроєння. Ворог тут особливо обережний. Він добре знає, що з цього боку воюють досвідчені бійці, які пройшли мало не всю війну. Той самий Глум, який так вразив своїм геройством натовських вояків на міжнародних навчаннях. Тоді разом із своїм підрозділом він захопив штаб американських військових і змусив змінити хід навчань. Ми держали висоту, яку вони там, у них заплановано було взяти цю висоту, наприклад, там, ну, за годину, за півгодини. Ну, вони не могли пару днів її взяти, тому, якби. Потім їхню висоту ми взяли. Опять вони звідти довго нас використали. Ну, вони нас в кінці кінців от туди вивели, ну, якби ми своє завдання ми виконали. І це при тому, що Глум не професійний військовий. До війни боєць був будівельником, а тут і кулеметник, і готує справно, і навіть сауну в чистому полі збудував. Солдат має десь покупатись, помитись, правильно? Особиста гігієна має бути. З Донеччини Дмитро Мороз, Павел Суходольський та Сергій Григорчук. Спецкор 2+2.